Так, осінь не привід для сумування. Це своєрідне підведення підсумків роботи. Наш центр культури, дозвілля та туризму теж зробив маленький підсумок своїх досягнень. Протягом вересня-листопада командою центру було створено кабінет методичної роботи. Екологічний куточок «Рідний край». Міні-комплекс «Культура і побут соснівчан» середини 20 століття. З експозиціями «Рідна оселя», фотостудія, і мистецька міні-студія. Відвідувачі матимуть змогу глибше познайомитись з життям і побутом наших земляків. Отож, будемо раді зустрічі з вами.